Вітаю вас, це Олексій Шевчук та «Особистий доказ». Сьогодні ми шукаємо таємницю в біографії нашого гостя. Гість студії – відомий український адвокат, відомий міжнародний адвокат, мій друг та колега Ілля Новіков. Ілля, вітаю вас. Доброго дня. Ви знаєте, я давно хотів вас запросити до себе. Ще, може відразу на ти? Ми з тобою спілкуємося на ти. Давай так буде зручніше. Все одно зіб'ємося, тому. Я давно хотів тебе запросити на інтерв'ю і поговорити про те, що ти робиш. Що ти робиш не тільки в Україні, а й загалом. Скажи, будь ласка, всі твої справи резонансні. Чому так? Ну, це не так. Так здається, бо чути виключно про ті справи, які резонансні. Я маю ще докупи інші, про які не... Або не, взагалі не треба про них говорити, бо вони не потребують розголосу. Або вони так не збирають такої уваги. Але так, дійсно, мене наразі, як веду справу, так звану вугільну справу Петра Порошенка. Так. І здається, що це буде головна тема нашої з тобою бесіди. Не зовсім так. Дивись, я хотів спитати зараз, це найрезонансніша зараз справа в Україні. Ну... І твоя основна так, справа. Так, трудно шукати більш резонансну справу, але... Окей, але перед цим була справа Савченко, перед цим були справи українських політичних ув'язнених хлопців. Як ти ставишся взагалі до резонансних справ? І я плавно перейду до справи Порошенка. А до того ж, різні справи в Росії. Наприклад, у нас минулого року була справа про ліквідацію фонду Навального. Угу. І поки що триває і очікує апеляції справи ліквідації меморіалу головної правозахисної організації Росії. Дивись, мені не подобається, коли люди говорять, що я такий або правозахисник, бо ти знаєш, що адвокат і правозахисник – це трішки речі різні абсолютно речі. Різні. Так, я знаю, що ти критикуєш. Що... Або правозахисний чи політичний адвокат. Так. Адвокатура – це взагалі таке ремесло. Так. Це те, що потребує, передусім це потребує практичних таких вмінь. І якщо хтось вважає, що можна розголосом не додати розголос до практичної роботи, до фаху, а замінити розголосом власне працю адвоката, то це велика помилка. Так воно не працює. Передусім, ти маєш бути фахівцем, а потім, якщо в тебе виявляється, що в тебе одна твоя резонансна справа, вона пройшла і закінчилася якимось успіхом, а навіть, може, перемогою, там, випадувальним вироком чи звільненням людини, яку ти захищав, то до тебе вже починають ставитися як до людини, яка щось там знає, як воно і робиться, і що як там працює. Треба. Так. Як ти потрапив до пулу адвокатів Петра Олексійовича Порошенка? Тому що тут є певне протистояння, певний антагонізм. До цього ти був ніби наближений до Юлії Володимирівни Тимошенко, до Надії Савченко, я до Джу. Я першого разу чую, що я був наближений до Юлії Тимошенко. До мене я... доходили чутки, що ти тебе особисто з обрала Юлія Володимирівна Тимошенко. З Юлією Володимирівною я не бачився, мабуть, ані жодного разу в житті. Тобто жодного разу ти не бачився з Юлією Володимирівною? А що стосується справи Савченко, вона закінчилася вже понад 5 років тому. І це вже минуло. Окей. Справа Порошенка, треба говорити, по-перше, про пул справ Порошенка. Бо якщо рахувати провадження кримінальне, то їх вже понад сотню існує. Так. І перше з них з'явилось, власне, на другий день каденції пана Зеленського. Точніше, на другий день після інаугурації. 19 травня 2019 року була інаугурація, а 20 травня відкрили перше провадження. Проти Петра Олексійовича? Так, по справі так званого Керченського інциденту. Окей. І ти пам'ятаєш, що я брав участь в захисті українських моряків. Які... Я пам'ятаю, ти навіть мене запрошував брати участь в справі Керченських. І там була дуже складна історія, і вона могла б закінчитися зовсім іншим чином, але закінчилася, як закінчилася. Всі моряки були звільнені. І так сталося, що на той час, коли я долучився до команди адвокатів Петра Порошенка, саме на цю справу про Керченську протоку, про те, що начебто існувала така злочинна змова, щоб скасувати президентські вибори у 19-му, там, створити штучно таку ситуацію, щоб росіяни захопили ці три кораблі. І саме на цю справу наші опоненти, слідство, тобто ДБР, деякі люди з Офісу Генпрокурора, полагали великі надії.
На Керченську справу. Так, так. Давай я так. долучився до цієї справи, бо я вже знав її зсередини. Давай так, я, щоб наші глядачі зрозуміли. Офіс президента сподівався, що він зможе політично тиснути на Петра Олексійовича Порошенка через Керченську протоку, через справу з тоді кораблями, буксирами, моряками і захопленням українських хлопців. По-перше, я правильно розумію? По-перше, ми не приховуємо, що це, ми абсолютно переконані, що так, Офіс президента має в тому зацікавленість. Так. Окей. А по-друге, не здійснити тиск, як ти виразився, тільки знищити свого головного політичного опонента. Тобто, давай говорити мовою політики сьогодні, тому що все-таки це особистий доказ, і це твоя біографія, твоя професійна діяльність. Офіс президента хоче знищити Петра Олексійовича Порошенка. Це основний лейтмотив сьогодні. Чи вірно я це розумію? Ти зустрічаєш хоча б одну людину, яка була переконана в тому, що ні, Офіс президента Зеленського не хоче знищити Порошенка. Я зустрічав багато політичних думок, тим більше, що соціальні мережі... Я особисто не зустрічав. Соціальні мережі вибухають. Окей. І після цього Петро Олексійович Порошенко набирає Іллю Новікова і каже, я хотів би, чи як це відбулося? Ну, ти знаєш, що перемовини адвоката з потенційного адвоката з потенційним клієнтом – це така дофіскондиційна. Адвокатська таємниця. Окей. Але я цього не приховую саме завдяки тому, що я знав цю справу і знав, що відбувалося в цій справі з російського боку, так. Я був, ну так скажемо, підготовлений для того, щоб цю справу вести в Україні. Потім виявилося, що вони, у них постійно міняються їх плани, їх постійно міняються забаганки. Вони там певного часу зрозуміло, певного дня зрозуміло, що в них не виходить щось з цією справою, не виходить, тому вони переключилися на іншу справу. Ти знаєш, що там були спроби ще колишнього прокурора генерального Рябошапку переконати в тому, що він підписав підозру в державній зраді. І там було багато інших справ. І дивись, ми працюємо, наші опоненти, вони обирають, яку музику вони заграють. Але вони не можуть нас примусити, що ми будемо танцювати. Ми обираємо танці. Тому це така складна гра. Вони грають польку, ви танцюєте так, танго. Так, так. Окей. Вони грають самбо, ви танцюєте сальсу. Менше з тим. Дивись, Петро Олексійович Порошенко запрошує Іллю Новікова, адвоката, який практикує і в Україні, і в Російській Федерації вести свою справу. Ти приходиш в справу Порошенка. До речі, сьогодні там відбулося чергове засідання. Ми не коментуємо результати судових засідань, ми коментуємо справу в цілому. Твоя професійна думка. Ця справа фальш чи ні? Фальш. Фальш. Твоя професійна думка. Ця справа скільки триватиме? Мені це невідомо. Угу. І ми готові до будь-яких варіантів. Угу. Бо дивись, що в нас відбувається. Якщо пам'ятаєш першу спробу арештувати Порошенка, посадити його під варту, це був липень 20-го року. Було таке, так. В Печерському суді, так, в тому самому залі, той самий суддя Вовк. А пам'ятаєш, в чому там була справа? Приблизно. Я пам'ятаю, глядачі ні. Так, призначення заступника голови служби зовнішньої розвідки, пана Сімочка, яке, на думку генерального прокурора, було незаконне, і через те бюджет втратив там понад 500 тисяч гривень, як його заробітну платню за майже рік. Окей, це було перевищення, а зарплата це було Порошенко збиток, так? В цій справі був начебто підбурювач. Він когось підбурював, так, призначити він підбурював. Сімочку? Ні, він призначив своїм указом. Окей. Я ж не розповідаю якісь речі, які там приховані тощо. Я розповідаю те, що вони офіційно зазначили як свою позицію, Офіс Генпрокурора, що Порошенко, підписавши указ про призначення цієї людини, підбурював голову служби зовнішньої розвідки цього свого нового підлеглого допустити до праці. Ти розумієш цю ситуацію? Так? Розумію. І чим вона закінчилась? Я не знаю, справа ні, є всі чи знають, нема? Всі знають. Вона закрита? Справа існує. Ні, вона не закрита. Справа існує. В нас відбулася така дуже, дуже смішна ситуація, коли це було 7 липня, здається. Тобто вже 8 липня це було після 0 ночі, коли ми сиділи в цьому суді Печерському, і прокурори переконували суддю, що їм потрібно, вкрай потрібно ще 3 місяці цього продовження слідства, щоб завершити, зібрати всі докази, допитати всіх свідків. Дуже-дуже складна справа. Окей. Суддя виносить ці продовження до жовтня 20-го. Потім вранці в нас розпочинається вже останнє засідання по обранню запобіжного заходу.
І під час цього засідання прокурори заявляють, що вони вже закінчили це слідство. Ясно. Мені все зрозуміло. І наша аудиторія, так, вона розуміє, що щось не так. А що не так? Вони зрозуміли, що в них ця справа не проходить. І з того самого часу у нас триває ознайомлення захисту з матеріалами кримінального провадження. Триває. І якщо б вони хотіли, дійсно хотіли цю справу загнати до суду і там намагатися там дійти до вироку тощо, вони б це зробили. Вони зрозуміли, що в них не виходить, і вони тишком-нишком цю справу задвинули кудись саме там. Кінець. Там саму ніжну таку шукати. Як з'являється вугільна справа Порошенка? Поки наші опоненти, я маю на увазі і виконавців, тобто прокурорів слідчих, я маю на увазі і замовників. І ще раз, ми переконані в тому, що єдина особа, яка може повпливати таким чином на Генпрокурора України, є Офіс Президента. Офіс Президента чи Президент Зеленський? Я не бажаю вдаватися в такі тонкощі. Тобто Зеленського? Офіс Зеленського. Дивись, будь-яка людина з Офісу Зеленського, яка дійснює тиск на посадовців, може це робити виключно завдяки авторитету президента. Зрозумів. Бо давай. Без президента вони не існують. Ані юридично, ані політично. Вугільні справи? І я закінчу. Давай. Поки наші опоненти сподіваються, що з цієї вугільної справи вони щось виженуть, вони, ну принаймні, вони показуватимуть Порошенка разом з Медведчуком, коли вони там викликаються на перехресний так званий допит. А ти відчуваєш мене, я відчуваю тебе, ти сам підвівся до Медведчука. В вугільній справі є три фігуранти. Порошенко. Але я ще не закінчив. Поки вони сподіваються, що в них щось видасть цій справі, вони будуть намагатися її продовжувати і переконувати суспільство, що в них там щось є. Відразу, як вони зрозуміють, що в них нічого не виходить, вони самі знайдуть спосіб позбавитися цієї справи. Бо вони і так знають на 100%, що вони не спроможні дотягнути цю справу до вироку. Окей. Не буде вироку Порошенку державної зради. Давай, є державна зрада Порошенко. Не говори так, будь ласка, ніколи. Добре, я кажу, є гіпотетичне кримінальне провадження стосовно державної зради, ймовірної державної зради, вчиненої президентом, екс-президентом Петром Олексійовичем Порошенко. І є в цій справі три фігуранти. Порошенко, Медведчук і Кузяра. Чотири. Ти забув колишнього міністра енергетики Демчишина. Демчишина. От мене цікавить суть. Кузяра каже, що він усьому винен. Це він постачав вугілля, і ні Медведчук, ні Порошенко не мають жодного відношення до цього кримінального провадження. Поясни простою мовою, як то кажуть, на хлопський розум, щоб ми зрозуміли, щоб глядачі зрозуміли, тому що ми, як юристи, розуміємо суть. Але що значить, що Порошенко якось дотичний до постачання вугілля? По-перше, Кузяра не говорить, що він винен. Він сказав, що я постачав в Центренерго. Ти вже стаєш на позицію прокурорів, які вважають, що сам факт постачання цього вугілля з непідконтрольних територій, як вони пишуть, з ДНР та ЛНР, і ти розумієш, що з цим не так. То можна говорити про терористичні організації, які мають такі назви ДНР, Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка. Uh-huh. Але не може прокурор, який діє від імені держави України, визнавати, що ці структури начебто контролюють територію, бо територію контролює Російська Федерація. І коли в нас там був певний такий спір в судовому засіданні, спір, що все саме про це, бо це легалізація насправді. Якщо терористи контролюють територію, вони вже такий собі суб'єкт міжнародного права. Цього не можна ніколи заявляти, якщо ти державний діяч і прокурор. Ти почав з того, що озвучив позицію прокурорів, що саме в цьому вугіллі і його постачанні з непідконтрольних територій було щось кримінальне. Треба, щоб, ну, по-перше, підозра оприлюднена, вона також не приховується, вона не якась там таємна, і кожен може прочитати. Там перші 16 сторінок присвячені створенню ООН та розвалу Радянського Союзу, і ти розумієш, що це не про що. Але якщо їх пролистати, дійти до першої сторінки, де якось згадується Порошенко. Там написано наступне, що Порошенко не пізніше, аніж в жовтні 14-го, пристав на пропозицію Медведчука, і долучився до злочинної змови, яка мала своєю метою підтримку та фінансування цих терористичних організацій. І це дуже гучна заява, по-перше. Моєю думкою, так, мені здається, що перед тим, як робити таку заяву, класти це на папір і підписувати, прокурори мали б переконатись, що це єдиний варіант, а все решту вони викреслили.
Вони там самі пишуть, що Порошенко виходив з мотивації не втратити рейтинг, а Медведчук виходив з мотивації власної. І все ж таки вони були спільниками цієї змови. Без цієї змови, без цієї конспірології, ця справа взагалі не тримається. Новікову телефонують і кажуть, чи писали, і кажуть, ми можемо вам продати чи подарувати плівки з офісу президента. А, ти маєш на увазі провокацію, яка в нас відбулася? Це так. Провокація чи це факт? А, я нам чому, байдуже. Дивись, я чому питаю? Тому що історія з тим, що з офісних будівель, державних будівель, я маю на увазі офіс Назара Модного, офіс генпрокурора, офіс президента, з державних будівель витоки інформації, це не вперше. Тобто рівень захищеності в Україні нульовий. Тобто ти не можеш як президент нормально поговорити і не мати загрозу того, що завтра ця інформація буде відома на широкий загал. В мене питання, чи ти віриш в те, що це дійсна інформація і її записували, тому що ми вже чули, пам'ятаєш, плівки Гончарука, які стали підставою його звільнення. Що це дійсна інформація, і Зеленського записували? Мені байдуже. Окей. Пояснюю, чому. А потім ми повернемося до підозри, бо я маю ще щось про неї сказати. Дивись, це міг бути пранк. І було б, так, насправді, трішки смішно, якщо б адвокати Порошенка кинулись купувати цю запис начебто від Зеленського. Це міг бути мали бути якісь шахраї, які просто хотіли від нас грошей. Чи це могла бути провокація? Провокація спецслужб? Ну, наприклад. Але мені це байдуже, бо ми не зацікавлені в цих плівках. Нам простіше пояснити людям, що відбувається, не на підставі якихось плівок, які можна там заперечити їм, сказати, що це фейк, а на підставі того, що президент заявляє, на підставі того, що прокурор підписує. І вони бачать, люди, коли генеральний прокурор іде у відпустку на один день, саме на той день, коли має бути підписана ця підозра, на 20 грудня, і заміщає не перший заступник Говна, а якийсь там п'ятий чи шостий заступник Симоненко. Коли потім вона знову іде у відпустку одноденно, коли треба підписати клопотання про запобіжний захід, який знову ж підписує, погоджує Симоненко. А потім президент та генпрокурор пояснюють, що це рутинна справа, у нас закон один для всіх, не треба її політизувати. Люди це чують, і люди їм не вірять. Тобто ми можемо сказати, що сьогодні... Тому плівки нам зайве, чесно кажучи. Ми можемо сказати, що сьогодні в генерального прокурора є прямий конфлікт з президентом з приводу справи Порошенка? Я не знаю, чи він конфлікт, чи ні. Я знаю, що єдиною людиною, єдиною структурою, яка може здійснити такий тиск на особу генпрокурора, має бути президент або його найближче оточення. Він може це здійснювати? Це протизаконно? Ти бачиш, що прокурор іде у відпустку, а потім робить вигляд, що нічого не відбулося, що це нормальна ситуація. Так було колись в твоїй практиці? Моє не було. Ми бачили багато політичних справ, ми бачили багато політичних сценаріїв. Ми пам'ятаємо, як судили Юлію Володимирівну Тимошенко, інших політиків в Україні. Власне, такий карнавал, я б це назвав так, такий карнавал має сезонні коливання в Україні і сезонний характер. Тому політична система в нас в Україні хвора шизофренією. Вона періодично має загострення. І зараз чергове загострення. Олексій, ти ж розумієш, що я не про політичну складову говорю. Я не політик. Я адвокат, який коментує справу, яку він веде, і яка має велике політичне значення і велике політичне конотацію. Тоді, як адвокат, скажи, будь ласка, є відчуття, що на судову систему тиснуть з державних органів? Так, є таке відчуття. Є таке відчуття, що судова система пручається і виносить справедливі рішення? Справедливо – ні. Бо якщо ти знаєш, той запобіжний захід, який було обрано Порошенку, він передбачав обмеження і фактично ізоляцію. Угу. Бо він передбачав, щоб він зобов'язати Порошенка здати паспорти для виїзду за кордон. А чому це робиться? Ну, якщо ти вважаєш, що там якісь там перемови тощо, мабуть, це був якийсь певний компроміс між законним рішенням, яке мало бути повною відмовою в задоволенні клопотання про запобіжний захід, бо необґрунтована підозра і необґрунтовані ризики. Бо коли Порошенко повертається з-за кордону, а клопотання суд розглядає у вигляді, в якому воно було подано 24 грудня, де йдеться про те, що Порошенко приховується, Порошенко втік і невідомо його місце знаходження, і прокурори жодним чином не пояснюють, чи вони вважають, що ситуація змінилася якось після того, як Порошенко повернувся в країну.
Начебто це такий незначний фактор цієї ситуації. Це означає, що вони не обґрунтували ризики, і суддя мав би повністю відмовити в клопотанні. А суддя, розумію, що не хоче брати на себе такі відповідальності. І тому ми і не погоджуємося. Навіть на такий, як нам кажуть, лагідний, начебто, запобіжний захід. Окей. Програма називається «Особистий доказ» не тільки тому, що ми фактично займаємося хірургічним втручанням в твою біографію, ми ще й аналізуємо політичний стан справ в країні в цілому, і ті справи, які ведеш ти, і твою біографію минулу, робимо певну ретроспективу. Ти маєш відношення до міжнародного політикуму. Ти спілкуєшся зі Сполученими Штатами, Америки. Але виключно як юрист. Секундочку. Не політик. Ти спілкуєшся зі Сполученими Штатами, і ти спілкуєшся з Європейським Союзом, і ми хотіли би поставити тобі таке питання. Візит Блінкена пов'язаний зі справою Порошенка? Друзі, я нагадую, що в нас особистий доказ і гість Ілля Новіков. Ми продовжимо буквально через секунду. Ми знову в студії. Нагадую, що це особистий доказ з Олексієм Шевчуком і гість відомий міжнародний адвокат Ілля Новіков. До речі, мій друг, я можу похвалитися цим. Нагадую, що питання було про міжнародний елемент в твоїй біографії. Візит Блінкена. Ти запитав, чи він пов'язаний чи ні. Пов'язаний чи ні? І як ти це оцінюєш? Тому що ти спілкуєшся зі Сполученими Штатами. Якби я сказав, що Блінкен приїхав до Києва спеціально, щоб поговорити з Зеленським про Порошенка. Так. Мабуть, мені б ніхто не повірив. Блінкен приїхав через агресію, через Путіна, який стоїть на кордоні, і вимагає там, щоб НАТО перед ним стелилося і щось йому там обіцяло. Путін вимагає? Так, ну звичайно, ну ти ж розумієш ситуацію. І всі розуміють. Але ми були дуже задоволені, коли ми почули, що на запитання журналістів до Блінкена, чи він, що він, які взагалі думки про цю ситуацію, що він дуже дипломатичною мовою такою, але дуже чітко зрозумілою всім, хто знається на цих речах, зазначив, що політичне переслідування опозиції – це якнайбільше не на часі, коли у вас Путін стоїть на кордоні, коли вам потрібна єдність. У нас Путін стоїть на кордоні? Стоїть. Він нікуди не подився. Ти боїшся Путіна? Ні. Порошенко боїться Путіна? Ні. А ти боїшся Путіна? Я Путіна не боюсь. Я українець, я готовий його дивись, зустріти. Дивись, що треба розуміти про Путіна? Ситуація насправді дуже серйозна, і ці війська, вони насправді стоять, і вони, мабуть, виконавцям, тобто офіцерам, там, солдатам, до них не доводять якісь там плани і не кажуть їм, що хлопці, там, ви робите вигляд, що ви там такі дуже, дуже небезпечні, насправді ми вас нікуди, ніяку Україну не пошлемо. Але Путін – це людина, яка ненавидить ризикувати. Ненавидить ризикувати в усьому чи стосовно України? В усьому. Тобто ти, якщо, кажеш, ти кажеш, що Путін боягуз? Так, він боягуз. Я про це вже говорив. Путін боягуз, який не хоче ризикувати, бо не знає наслідків. Він хоче бути впевнений, що він достане все, що він бажає, що все, що він вимагає, без ризику. А хіба наявність Зеленського, Єрмака і інших осіб, які мали колись відношення. Та той самий Богдан, він неодноразово літав в Москву, мав стосунки з Російською Федерацією ще в 2014 році. Хіба це не ознака, що сьогоднішній уряд, що сьогоднішнє керівництво країни зробить все, що попросить Путін? Це ти ж розумієш, що жоден уряд, жоден президент не може нав'язати народові капітуляцію. Я сподіваюся, що Путін це теж розуміє. Коли я кажу про ризики, я маю на увазі, що такого аншлюзу, який там був у Австрії в 38-му, його не буде. Буде якась дуже кривава історія. Швидка і кривава, чи просто швидка? Кривава? Ні, швидка вона не буде. Вона буде дуже кривава, якщо вона почнеться. І чим більш чітко Путін це розуміє, його там радники, його там оточення, тим менш ймовірно, що він насправді почне цю велику війну. Тому я до цього ставлюсь поважно, серйозно, але спокійно. І тобі раджу
те ж саме і нашим слухачам. І нашим глядачам, слухачам. Я зберігаю спокій. Мене цікавить ще питання. Петро, до речі, ти пірнав в ополонку? Ні. Не пірнав. А ти святкував водохреща? Ти водохреща з Петром Олексійовичем? Ми співали колядки. Якщо колядки. Ти маєш на увазі ці кадри з Печерського судді, коли вже закінчило засідання. Так. І вже було, це було 17-го, і було оголошено, що наступне засідання і оголошення ухвали буде саме на Водохрещі. Ну, від Романа, від Романа до Йордана. Добрий вечір тобі. Дай щось з колядки, ну щось в студії, дай таке. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Добре, зрозумів, вірю. Можна я відкрию секрет? Ти ж корінний українець. Ну, так. Тобто, друзі, сьогодні в цій студії я для вас знайшов особистий доказ в біографії Іллі Новікова. Він корінний українець, в нього є право на репатріацію. Правильно я кажу? Ну, так, говориш, начебто це якийсь компромат. Ні, ну це не компромат, цього ніхто не знає. Ми ж, я маю право це сказати? Я цього не приховую. Мені бабусіно прізвище Вертепорох. Козацьке. Верти порох? Верти порох. Так. О, чому ти захищаєш Петра Олексійовича Порошенка? Дай пороху! Ти не перша людина, яка мені такий каламбур видає. А хто ще видавав? А всі комунальні. Всі комунальні. Але не всі знають, що твоя бабуся. Але не всі знають, що моя бабуся. Так. І не всі знають, що ти виготовив, до речі, і відновив документи, що твоя бабуся, і ти хочеш стати громадянином України. Мене постійно питають, чому я ще не подався на українське громадянство. Ну, дивись. Справа про ліквідацію меморіалу в Росії. Так. Це, мабуть, одна з двох головних взагалі справ таких, які мають суспільне значення минулого року і цього року, бо вона ще не закінчилася, я говорю. Так. Я б втратив можливість допомагати людям, яких я поважаю. Я втратив можливість брати участь як адвокат, який має право практикувати в Росії. Якби я відмовився від російського громадянства. А така ситуація, яку собі дозволяють чимало людей з політиків, з бізнесу, коли ти маєш російський паспорт, але так тихенечко його приховуєш, там під ліжкою нікому про не кажеш, вона неприйнятна для адвоката. Адвокат не може собі дозволити, якщо Україна не дозволяє мати подвійне громадянство з Російською Федерацією, він не може собі дозволити на щирість в цьому питанні. Добре. Тому я кажу, ви питаєте, яке мені громадянство? Російське. На яких підставах я знаходжусь в Україні? Я маю посвідку на тимчасове проживання. Скажи я мені, одружений. У мене дружина українка. Це друга дружина? Так. Перша дружина. Підтримуєш стосунки? Так, дуже добре. Ви друзі, ви спілкуєтеся? Так. Вона в Російській Федерації. Як друга дружина ставиться до того, що ти... Слушай, ти вже пішов особисто. Я хочу, нікому... Мені це цікаво, це особистий доказ. Я нікому не заважаю... Якщо ти вважаєш, що там є що розслідувати моє особисте життя, але я в цьому не беру участь. Я не якась телезірка, я не якась там, не якийсь там співак, не якийсь там інстаблогер. Я приватна особа. Тому, якщо розмова йдеться про мою роботу, будь ласка. Питання особисте, ну, хай краще. Давай на межі. Особи. Давай питання на межі. Що, де, коли в Україні ти готовий відновити і зробити такий формат, як ти робив в Російській Федерації? Що значить зробити? Я його не робив ніколи, я там брав участь. А якщо ти не знаєш, такий Саша Андросов, який мій друг, і він така дуже файна людина, він щойно відновив, він зняв перший сезон після довгої перерви. Угу. Не знав, що я не знав, я пропустив. Ну ти пропустив. Моєю думкою, на це варто було б звернути увагу, бо це насправді файна гра, така цікава. І це не КВН. Ти розумієш, що де колоди, це не КВН. Але так складається, що невідомо, чи в нього буде наступний сезон, чи не буде. Ти будеш там грати? Я не знаю. Якщо ти будеш грати, ти запросиш мене? Ну, звичайно ж, запрошу. Окей. Тобто я напросився до тебе в команду. Приємно, маю можливість користатися такими привілеями. Питання по справі Порошенко-Гордон. Я тобі кодик вирву, скажи мені, тільки правду, це справа надумана? Вона не надумана. Гордон боїться Порошенка чи Порошенка боїться Гордона? Дивись, Порошенка Гордона точно не боїться. І знову ж таки, мені байдуже, як Гордон ставиться до Порошенка. Бо це справа не про там думки, не про відчуття, не про відношення. Це справа про слова, які були сказані гучно в телеетері. Давай нагадаємо, що сказав Гордон стосовно Порошенка. 7 травня це було, минулого року. Гордон
виступаючи на одному з ток-шоу, заявив, що він знає, що Порошенко домовився з Путіним здати Маріуполь. І що Маріуполь? Порошенко, Маріуполь. І Порошенко приказав українським військам залишити Маріуполь тощо. Він це повторив двічі. І питання не в тому, що він мав на увазі, а в тому, що він фактично сказав. Він сказав те, що він сказав. Далі, ми йдемо до суду, ми подаємо позовну заяву. І очікуємо на відповідь, на відзив Гордона. І в цьому відзиві ми читаємо, що це була його особиста думка, це були його такі слова, які ставлять критику влади, і тому вони захищені від будь-якого судового переслідування тощо. Але ж це не особиста думка. І це не коли ти говориш, що в тебе є інформація, і твоя аудиторія сприймає тебе як те, що в тебе є фактичні дані, якісь факти, і потім на запитання в суді ти відповідаєш, що це була особиста думка, ну, це має якось впливати на твій імідж, на твою, чи можна, чи не можна тобі вірити в наступному, як журналісту. Мені не зрозуміло тільки одне. Дмитро Ілліч доволі розумна людина. І він відомий журналіст. Я з ним ніколи не спілкувався. Я кажу, і, мабуть, ти мені довіряєш в цьому. Він доволі виважена людина, і я скажу так, велика журналістська біографія пана Гордона дозволяє сказати, що він не лох. Як пам'ятаєш, був «Ми лохи», він не лох. І ніколи ним не був. Він робить дуже виважені і зрозумілі кроки. На твою думку, як адвоката, як юриста, як людину, яка грає в шахи, чому Гордон зробив такі заяви? І чому в Гордона сьогодні загострився конфлікт з Офісом Президента? Загострився дуже сильно. Чесно, я не цікавлюсь тим, які в Гордона стосунки з Офісом Президента. Мені Гордон цікавить виключно як відповідач нашої позовної заяві. І як я вже сказав, мабуть, інші кроки були розважені чи не розважені, це не моя справа. Але саме те, що він, по-перше, зробив таку гучну заяву, категоричну заяву, а потім сховався під особисту думку, це трішки не співпадає з твоєю оцінкою цієї людини. Але я його не знаю, я з ним не зустрічався, не спілкувався. І що він там мав на увазі, ще раз кажу, мені байдуже. Як фахівця, як представника позивача в цій справі, мене це не цікавить, і я сподіваюся, що і суд це не цікавить. Новіков і українська мова. Мало хто зауважив, але ти спілкуєшся зараз зі мною українською мовою. Ну, мабуть, це зауважили хтось. Всі звикли. Всі звикли, що ти спілкуєшся українською мовою. І її рівень... мабуть, відповідає рівню більшості українців твого віку. Чому так? Як ти її розумієш? Ти розумієш, що адвокат не має права посилатися в засіданні на те, що для нього державна мова не рідна, і тому суд має дозволити йому спілкуватися якоюсь іншою мовою. Це коли ми з тобою познайомилися вперше, і я тобі запропонував працювати разом в юридичній царині. Це був 16 чи 15? 15-й рік. Мабуть, ні, 22-й. Багато років. Ти не говорив українською мовою? Але все розумів. Як ти вивчив? Практика. Я ніколи не тримав в руках, і, мабуть, варто було б, я ніколи не тримав в руках там жоден підручник української. Але ти спілкуєшся, ти відкриваєш книжку, там, ти починаєш читати, не розумієш нічого, але там майже нічого. Потім розумієш, потім там навчаєшся це на слух сприймати, потім говориш. Спершу в тебе виходить такий жахливий суржик, потім менш жахливий суржик, потім майже пристойна мова. Ну, так відбувається. Окей. Дозволь мені поставити таке питання, яке цікавить багатьох. Ти продовжуєш вести справи в Російській Федерації, деякі справи. І я точно знаю, що ти був особисто знайомий з Німцовим, ти особисто знайомий з Навальним. Мене цікавить, справа Німцова – це розправа Путіна? Що ти маєш на увазі під справою Німцова? Те, що його вбили? Так. Це слід Путіна? Це діло рук Путіна. Він розправляється... Я ще більш категорично можу про це сказати. Путін розправляється з усіма, чия думка йому не до ладу? Ну, мабуть, не з усіма, бо таких людей вже треба рахувати на мільйони.
але з тим, якого він вважає особисто для нього небезпечним, так, справляється. Історія з Навальним, вона сьогодні забута? Ні. Навальний забут? Слухай, щойно HBO випустив великий документальний фільм про Навального, який збирає дуже-дуже великі рейтинги вже на самому початку його трансляції. Тоді що це було? Дії Навального – це початок акторської кар'єри? Якої акторської? Що ти маєш на увазі? Чому він це зробив і зараз сидить? Він зробив те, що він мав право зробити. Так. Він повернувся до Росії. Так. І те, що, знаєш, таке у покері англійською мовою називається «шоудаун». Угу. Ти робиш такий крок, який твого опонента зобов'язує показати свої карти. Бо наратив Путіна був, поки Навальний там його спробував отруїти, він там з превеликим трудом витягнули в цю німецьку лікарню, він там отямив. Але наратив Путіна на той час був такий, що Навальний якась незначна фігура, він не ніякий не конкурент, він такий, ну, там шахрай, опозиціонер, агент впливу західних стран. Коли Навальний повертається, це вже виключає для Путіна, повністю виключає можливість його ігнорувати. І те, що Путін зробив, коли йому літак поміняли, я не впевнений, що в Україні всі добре пам'ятають, що там було. Навальний анонсував, до речі, так само, і мені неодноразово питали, чи там збіг чи не збіг те, що Порошенко повернувся в першу річницю повернення Навального до Росії, 17 січня. Збіг, не збіг? Ні, збіг, бо Навальний повертався у неділю, а Порошенко повертався в понеділок того тижня, коли він мав повертатися. Тому так сталося, але це не спланований збіг. Але Навальний повернувся до Росії, його літак мав сісти в аеропорту Внуково, угу, в Москві. Його там начебто через метеоумови скерували на Шереметьєво. Людей, які його зустрічали в аеропорту, їх там затримали, когось там посадили, кого заштрафували. Навального відразу в аеропорту взяли в кайдани, і більш він з того часу не виходив, він же вже понад рік сидить ув'язнений. І це повністю скасовує попередній наратив, що це незначна фігура. Це для Путіна людина, той фільм HBO, на який я посилаюся, він називається, або, ні, це стаття у «Таймс» називалась, коли Навального там на обкладинку цього «Таймсу» нарисували і написали, що це людина, якій боїться Путін. Це насправді людина, якій боїться Путін. І тому для України, для українців це дуже важлива фігура. Це фігура, яка відволікає ресурси Путіна, які йому потрібні. Вони в нього не безлімітні, вони огромні, звичайно, але вони не безкінечні. Час Путіна добігає кінця? Так. Хоча б з біологічних міркувань. Він вже стара людина. Він вже не той молодий, енергічний президент, якого він надалі удає. Путін – диктатор? Так. Зеленський боїться Путіна? Не знаю. Ти мені питаєш про те, як інші люди ставляться до інших людей. Я, ну, тебе питаю, я маю знати, що там які думки Зеленський про Путіна. Я тебе питаю те, що ти на 100% аналізуєш, і як людина, яка має дотичність до міжнародних відносин, пряму, десь чув, бачив і склав певний пазл. Я тебе питаю те, що я не можу спитати українця, тому що ти відчуваєш Російську Федерацію зсередини. Російська Федерація зсередини сьогодні підтримує Україну? Давай я так тебе. Жодним чином. Росіяни підтримують цей конфлікт? Мабуть, є таке, те, що називається ядерний електорат Путіна. Тобто люди, які завжди його підтримують, незважаючи на те, що їм щорік вони живуть все гірше і гірше, в них все дорожче їжа. Але вони його підтримують і так, бо вони попросту не вміють нічого іншого. Але сподіватися на те, що всередині Росії існуватиме якийсь опір, якщо почнеться відкрита гаряча фаза війни, я б на це не сподівався. Я хотів би тебе запитати таку важливу для мене річ. Мені неодноразово казали, що Новіков не може так вільно захищати політичних ув'язнених, він не може... Справа Клиха, Карпюка, цих хлопців, цих політичних ув'язнених, він не може так вільно захищати лідерів думки
і не бути спецагентом. Навіть деякі казали, що ти належиш до агентури декількох країн одночасно. Спростуй цей... Яким чином я маю це спростувати? Я не знаю. Скажи щось на своє виправдання. В 16-му я навіть проходив публічно детектор брехні. Так. Просто щоб показати людям, що я не боюсь піти у прямому етері на детектор брехні. Розкажи за... І це більш переконливо, ніж... Розкажи за історію з детектором брехні. Першим цей наратив почав розганяти мій колишній колега Марк Фейгін. До речі, колишній ми про адвокат, конфлікт з Фейгіном зараз теж поговоримо. Я не хочу про нього говорити, бо він це такий збитий льотчик, і хай він каже, що він хоче. Він... Тоді він був для мене такою дуже серйозною проблемою, бо ми нещодавно були колегами, люди розуміють, що ми щойно співпрацювали один з одним. І якщо він каже, що я агент ФСБ, мабуть, він що знає. Наразі він збитий льотчик, давне минуле, і хай він собі говорить, що хоче. Дивись, що мене захищає не дуже надійно, але все ж таки захищає в Росії те, що адвокат, навіть такий адвокат, який веде гучні справи, це такий невловимий Джо. Як це буде українською? Невловимий? Так, невловимий Джо. Невловимий з того жарту про ковбоя, якого на ім'я невловимий Джо, якого ніхто не міг піймати. ніхто не ловить, так. Він нікому не був потрібен. Адвокат, він має декілька важливих функцій. Передусім, підтримку постійного контакту ув'язненої людини з зовнішнім світом. Ти це розумієш. Бо якщо людина, ну, наприклад, там, той самий Карпюк Микола, якого було, він довше з усіх сидів, його взяли в березні 14-го. Його випустили вже? Так, він був обмінений в вересні 19-го року. Угу. Він сидів довше всіх. Навіть довше Сенцова, на кілька тижнів. Для нього єдиним каналом підтримки зв'язку, єдиним каналом, через який він міг дізнатися те, що про нього не забули ще в Україні, був адвокат, який мог до нього прийти, приїхати, сказати, що там відбувається. Але це не заважає, так чи інакше, не заважає російської каральної цій машині робити те, що вона хоче. Бо адвокат, коли він не може очікувати від суду навіть в невеличному ступені якоїсь незалежності, того, що суд винесе рішення на підставі закону, а не на підставі того, що там судді хтось протелефонував, або суддя сам без всякого телефону розуміє, що від нього очікує влада. Адвокат насправді не така велика проблема для влади. І це таке хибне уявлення, що адвокат сам по собі, незалежно від того, яку там підтримку суспільство може оказати його підзахисному, він створює якусь проблему. Саме тому я поки що можу наразі працювати там як представник меморіалу, як представник фондів Навального тощо. Скажи, будь ласка, Новіков сьогодні – це адвокат в Україні, який працює, в якого є команда, але це адвокат якийсь недосяжний. Ну, тобто я можу тебе торкнутися, дякуючи в студії. Новікова може запросити проста людина? От простий громадянин простий, може? Ну, звичайно, вже може, але простій людині я не потрібен, чесно кажучи. В Україні, скільки я пам'ятаю, понад 60 тисяч діючих адвокатів активних. Десь так. А в Росії, якій втричі більше населення, тільки 80 тисяч. Тобто на душу населення в Україні адвокатів навіть більше, ніж в Росії. Якщо в тебе звичайна справа, там будь-що, аліменти якесь, розлучення, там якась заборгованість заробітної плати, то що тобі не потрібен Новіков. Ти йдеш до найближчого адвокатського осередку, чи там буде колегія, чи бюро, і береш адвоката, він, скоріш за все, буде гарним адвокатом і вирішить твою проблему. Дивись, в нас в Україні є національна традиція. Національна традиція – ми переслідуємо усіх президентів. Ми спочатку кажемо «Осана», а потім вішуємо на хрест. І в нас це національна традиція, ми, здається, мали кримінальні провадження щодо усіх президентів, які є. Я припускаю, що незалежно від того, яка буде доля цього президента, пана Зеленського, теж будуть кримінальні провадження. Скажи, ти як адвокат взявся би за захист президента Зеленського у разі кримінальних проваджень? Ти перша людина, яка мені задає таке питання. Звичайно, мені питають, чи я взявся Путіна захищати як адвокат. Ні, Путін мені не цікавий. Так, з Путіним все зрозуміло.
Здається, у мені конфлікт інтересів. Ти ж розумієш, що у нас дуже великі претензії, в нас, в адвокатів Порошенка, дуже великі претензії саме до Зеленського через те, що у нас відбувається в цих справах. І я не хочу спекулювати там гіпотетично, про що може бути кримінальна справа Зеленського. Це, ну, трішки непристойно. До того ж, ми з тобою адвокати, ми не повинні ставати так, навіть гіпотетично, на бік прокурорів. Тому хай краще це запитання залишиться без конкретної відповіді. Добре. Нещодавно був цілий конфлікт з уповноваженим з прав людини, пані Денисовою, з приводу того, що її хотіли зняти, її хотіли відкрити щодо неї дисциплінарні якісь провадження, процедури, що вона некомпетентна, порушила свої обов'язки. Чому така прискіплива увага до уповноваженого з прав людини саме зараз, до пані Денисової, зі сторони Банкової? Чесно, я не знаю. Я не відстежував цю справу. Окей. Уповноважена з прав людини відігравала якусь роль в твоїй професійній кар'єрі за весь час? Чи в Російській Федерації, чи в Україні? Я навіть маю подяку від уповноваженого, як і решта адвокатів, всі адвокати, які працювали в справі моряків. У нас там було понад 30 людей. Всі отримали офіційну подяку від уповноваженого з прав людини. Тобто... Що я вважаю такою досить приємною такою оцінкою. Тобто можна сказати, що ти схвально оцінюєш роботу інституту уповноваженого, не конкретної особи. Чи хотілося б краще? Чому питаю? Сьогодні в таборах на непідконтрольних територіях величезна кількість ув'язнених, наших ув'язнених, хлопців, людей, жінок. Як з цим бути? Чи справляється уповноважений? Я не знаю. Ти мене питаєш про речі, на яких я не знаюся, і я не хочу бути таким диванним експертом, який має думку про все на світі. Я просто не знаю цю ситуацію. Ну, якщо це... Нічого поганого якщо це, про... Як це нічого було, поганого як, про як це було в грі? Я сказати як це не було в грі? Чорний ящик? Чи як там було у вас в грі? Коли питання було таке невідоме тобі? Чи коли там... Ти ж розумієш, що не можна гратися в іграшки з репутацією живих людей. Скажи, будь ласка, як сьогодні витягувати нам... як нам сьогодні витягувати наших громадян з непідконтрольних територій. Що робити? Чи як ти оцінюєш роботу безпосередньо Банкової в цьому напрямку? Дивись, я ніколи не займався питаннями людей на непідконтрольних територіях. Я займався виключно темі, хто був ув'язнений в Росії. І, на жаль, у мене таке враження, і це жодним чином не залежить від того, що я вважаю, що наразі Офіс Президента – мої опоненти в справах Порошенка. Це таке спостереження загальне, що після того великого обміну в вересні 19-го, коли віддали там Цемаха і решту, Цемах – це людина, яка мала б свідчити по справі Боїнга, ви пам'ятаєте. На вимогу росіян віддали Цемаха, віддали ще решту тих, кого вони попросили, і росіяни відпустили моряків Сенцова, Крапюка, Клиха і ще там когось, 35 осіб було. 35 на 35 було. Мені здається, що після цього обміну питання людей, які ув'язнені в Росії, воно майже зникло з порядку денного. Я про це не чую. Я не маю нічого такого оптимістичного сказати моїм двом моїм підзахисним, які поки що залишаються в Росії. Хто це? Це Ігор Кияшко і це Валентин Вигівський. Вони залишаються ув'язнені, і зрозуміло, що жодного юридичного шляху до їх звільнення немає. Так давай зараз звернемося до президента Зеленського. І я скажу, не думаю, що президент Зеленський – це людина, яка готова від мене слухати поради. Громадян. Досі знаходяться ув'язненими в Російській Федерації. Їх не двоє. Їх там величезна купа, і там переважна більшість – це люди з Криму. Ну, тобто ти вважаєш, що зараз би Зеленський міг би ініціювати черговий обмін? Я не знаю, чи це можливо, чи неможливо, а зокрема напередодні цієї великої війни, як нас переконують люди з оточення Путіна і російська пропаганда. Але я не бачу конкретних зусиль.
І я не чую ніяких пояснень, чому ці зусилля наразі неможливі, чи там вони не на часі. Давай це так. Те, що я можу констатувати з того, що мені відомо. Давай так. В кожного політичного діяча є завжди якийсь витік інформації. Завжди. Усякі там «Панамагейт», «Вікілікс» і так далі. «Пандора Пейперс». У президента Зеленського є «Вагнергейт». Історія з вагнерівцями. Дай свою оцінку правову. Я цю історію коментував виключно в тому сенсі, як вона, нашою думкою, моєю та моїх колег спільною, впливає на поведінку Офісу Президента в справах Порошенка. Ми зауважали, що деяка активність в цих справах, мабуть, пов'язана з бажанням відволікти увагу від того, що ти називаєш «Вагнергейт». І майже всі називають «Вагнергейт», тобто від гучного скандалу, який за рік після того, як відбулись ці всі події навколо цього літаку, яка відбулася через те, що пан Бурба там вийшов заяву тощо. І, мабуть, я не коментуватиму нічого більше, бо це вже було б втручання в внутрішню політику України. А я все ж таки пробую провести чітку межу, де я, юрист, правник, адвокат, коментую те, що належить до моєї праці, від того, що я не маю огульно критикувати Зеленського за все, що він робить, моєю думкою, на те. Я особисто поважаю інститут президента. Але ти ж бачиш, що питання наближається до того, що Зеленський, він взагалі поганий, то, будь ласка, Ілля, скажи нам, що Зеленський взагалі поганий. Ні. Я тоді спитаю про Путіна. Скажи, будь ласка, це Російська Федерація має відношення, все-таки, повернемося до справи Боїнга, малайзійського Боїнга. Там це... все зрозуміло майже з самого початку. Це Російська Федерація? Так. Це російські військові. Чи втратила Україна можливість свого захисту внаслідок того, що ми віддали Цемаха? Ні. Моєю особистою думкою, хоча я не брав участь в цих перемовинах, я не знаю, що там у них відбувалося всередині, але моєю думкою, не були вичерпані можливості звільнити решту там, тих, хто потрапив в цей літак, до того, як погодилось віддати Цемаха. Але Цемах, він важлива фігура, він на процесі в Гаазі, там, де відбувається трибунал, чи на будь-якому іншому процесі по справі Боїнга, він був би такою зіркою, то, що англійською називається «star witness», свідок-зірка. Але це не значить, що без нього там суд не спроможний дійти до висновку, що Росія знищила цей літак. Суд вже майже оголосив, що він до цього висновку дійшов. Там процес ще не закінчився, вирок ще не оголошено. Але з того, що ми бачимо на цьому відкритому процесі, навіть без Цемаха, доказів там достатньо. Цемах мог би, сподіваюся, що мог би, з'ясувати там певні обставини щодо того, як росіяни пробували приховати цю історію, але не до самого факту знищення літаку. Скажи, тебе не... Давай повернемося на початок нашого етеру і на початок нашої розмови. Я починав з Савченко. Тебе не здивувала баржа з кавунами і потенційний ризик вибуху Верховної Ради? Я про справу Савченка в Україні. Угу. Якщо ти її випускав в Російській Федерації, то глядачі мають знати, я її випускав разом з... Разом з інструкцією, так, влаштувати Баржевського. Ні, дивись. Якщо серйозно, я не вважаю, що для адвоката краще не коментувати справи своїх колишніх клієнтів. Ти знайдеш величезну купу осіб, яким є що сказати про Надію Савченко. Але ти знаєш, чому я це спитав? Це спитав, але я тобі відповідаю як адвокат, моєю думкою. За часи всіх президентів є якісь дивні справи. Так. Будь ласка, запитай про Надію Савченко і про її подальші пригоди в когось іншого. Окей. Адвокат, моєю думкою, залишається пов'язаний певними, моральними, якщо не юридичними, то принаймні моральними
правилами, які заважають вільно коментувати те, що клієнти після того, як вони припинили бути його клієнтами, роблять, говорять тощо. Давай так, справи йдуть, ти будеш захищати, ну скільки, ну нехай ще рік, ну нехай ще два, три буде йти справа Порошенка. Вона матиме логічне завершення, я знаю яке. Новіков? Я не знаю. Я не знаю, яке завершення. Ти кажеш, що це очевидно, це не очевидно. Наша боротьба, вона дуже поважна і вона ще далеко від закінчення, навіть від того, щоб прогнозувати, скільки вона триватиме. Слава Україні! Будь ласка, героям слава. У мене питання. Новіков, який сьогодні адвокат, він буде далі в Україні. У мене сумнівів абсолютно немає. Він залишиться в Україні. Новіков, Ілля, бачить себе далі адвокатом? Чи ти перейдеш в площину політики і станеш поважним політиком? Я бачу себе адвокатом. А чи не влаштує тебе перспектива, що Україна сьогодні має певні втрати? Ну, тобто, в нас невелика кількість сьогодні людей представляє наші інтереси належним чином в парламентській асамблеї, там, в міжнародних судах. Чи не хотів би Новіков стати українським політиком? Українців понад 40 мільйонів. Якщо ти вважаєш, що без Новікова не знайдеться талантованих, розумних фахівців, які мають представляти такі інтереси, ну, ти не правий. Тобто Новіков – це тільки адвокат? Як наразі, я не планую жодним чином міняти свою кар'єру. До того ж, ти знаєш, що я склав іспит торік. Так, я знаю. Я довгий час був адвокатом на підставі того, що іноземного адвоката внесено до українського реєстру по процедурі. І мені питали, чи я складатиму ці іспити, чи не складатиму. Я його склав. І тому мої стосунки, скажімо так, з українською адвокатурою вже узаконені. Ми добігаємо до кінця. Ми маємо зараз підводити певні підсумки. Я хотів би дати тобі право сказати три тези про справу Порошенка. Короткі три речення. Як ти її оцінюєш як фахівець? Короткими трьома реченнями. А далі я скажу, чи я знайшов особистий доказ, чи ні. Передусім, ти питав, чи ця справа фальшива, чи ні. Вона фальшива. Фальшива. Так. Друге, ми бачимо, що за півтора місяці, які пройшли з часу, коли оголошено про цю підозру, наші опоненти не переконали суспільство в тому, що вони мають якісь там обґрунтовані чи підтримані доказами. Суспільство не вірить. Окей. Не вірить. І третє, нам дуже залежить саме на підтримці суспільства. Люди, які виходять на вулиці під час, коли в нас йдуть засідання. Люди, які виходять, беруть участь у автомайданах. Вони роблять дуже важливу працю задля того, щоб українське правосуддя не скатилося до того, що є в Росії. Тому їм велика величезна подяка. Тобто три складові справи Порошенко зараз – це вони брешуть, фальш, вони брешуть, не переконали суспільство, нас підтримують. І вони брешуть, Олексію, їм вони не брешуть, вірять, їм не вірять, нас підтримують. Вони брешуть, їм не вірять, нас підтримують. Так. Це три складові справи Порошенка. Так. Зрозумів. Тоді моя персональна думка. Я точно знайшов сьогодні особистий доказ. Ти українець і в тебе є порох. Друзі, сьогодні ми говорили з українським адвокатом. На початку я сказав, що це був міжнародний адвокат. З українським адвокатом Іллею Новіковим. Він точно українець на 100% і його код нації є. Він за нас, за наше громадянське суспільство. Він вірить, що Путін не гарна людина і точно не переможе. Ілля, все буде Україна. Дякую. Дякую.